Добрый вечер. В эфире Прайм на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее интересные темы и беседуем с людьми, которые нам наиболее интересны, симпатичны и так далее. Сегодня у нас в гостях просто двойную радость испытываю от визита этих людей, потому что у нас в гостях браты Капранова. Я вас святой. Вот. И это первые люди, которые поздоровались сразу правильно, потому что вы давно знаете. Потому что мы тут с другими учим потихонечку, там какие-то слова осваиваем, там произношение ставим. А вам ничего это не нужно. Ну, у нас кілька є і друзі кримські татари. Ми давно з ними філософствували, як же правильно вітатися. Тому що салям алейкум неправильно, ми не мусульмани. І знайшли отакі... І вони нас навчили. Ну, салям алейкум, да, це більш релігіозне привітання, таке специфічне чуть-чуть. А це більш... Так, як християни вітаються. Христос воскрес, да? У нас один знайомий єврей нам дзвонить на Великдень і каже, Христос воскрес, хоча я це не вірю. Я на Західній Україні був нещодавно. Давний там, звісно ж, Христос воскрес, ну, да, після Великодня, я кажу, Аллах Акбар. Ну, а хто спорить? А ми кажемо, істина Акбар. Да, хто спорить, да. Вот. Кстати, вот хочу сегодня говорить про темы, которые мы раньше вот как-то не обсуждали. Вы один или два раза уже были, но вот отношение к религии. Что вы и религия? Хорошее питание. Вообще вопрос неприличный. Если вы скажете, что, чтобы я вопрос, не сдал, то вопрос не правильный. Справа в том, что зараз в інформаційному нашому просторі дуже серйозна антицерковна риторика, причому це стосується будь-якої конфесії, ах, ти мракобес, значить церква... Скрепи, да. Давайте ми так, сразу от РПЦ ми беремо і відставляємо в сторону. Ні, взагалі вся церква. Ні, ну РПЦ разве це церковь? Хіпстери сьогодні дуже антиклерикальні, в принципі, все одно. А скільки наш спільний товариш Сергій Дмитрів, він якраз представник ПЦУ. Клерикальний. Ми себе визначаємо як християн великодньо-різдвяного цього обряду. Тобто ми згадуємо, що ми християни двічі на рік. На Великдень і на Різдво. А насправді, якщо замислитися, то церква і іслам, до речі, і християнська церква, ой, ще, напевно, юдейська теж, да? Це була перша нефеодальна громадська організація, де ліфти, то, що називається кар'єра, робилася не тому, що я син вождя, і я буду вождем, а я син субвождя чи там. А це перша організація, яка, по-перше, давала соціальні ліфти, тому що в християнстві взагалі ідеально, тому що єпископ дітей не мав, він не міг передати своїм дітям своє єпископство. Ні, ну там з папами там всякого було, але в принципі, так. І, кстати, це був один спосіб боротьби з корупцією, як мій святой отець Сергій Дмитрів. Навіть не корупція, а навіть оці манери все передавати у спадок. Конечно, что ты не передашь сыну, тогда бы они вечные епископы были по всем линиям. Папа був безпадковий, перше. А друге, церква – це перша організація глобальна, коли людям є про що поговорити, хоча вони і не знайомі. От як раніше жили люди, феодал, люди говорять про свої знайомі. Так, так. Це перший серйозний глобальний інформаційний продукт. І, звісно, і освіта перша була церква, і університети перша була церква, і медицина перша серйозна була церква, і так далі. Тому що це те, що над побутом. От церква задалася як інститут такого прогресорства, а сьогодні їх називають... Мракобеси. Ну, тут радянська пропаганда, звісно, великою мірою. Ну, я б не, от, опять, мракобеси, надо смотреть на людей. От, коли я смотрю на нормальних людей, хто б вони не були, ну, от ми вже третій раз вже упомянем святого отца Сергія Дмитрієва, ну, какой мракобес? Це прогресивніші личності. Таких я знаю в різних конфесіях людей, які не нав'язують, не учать нікого нічому. Вони живуть так, як вважають потрібно. І все. Ну так, це така, як би так. До нас насправді було викликом, коли той самий вже четвертий, згадуємо, хай ми легенько гікнеться, Дмитрів до нас звернувся і сказав, зробіть історію церкви, напишіть книжку з історією церкви. Таку, як у вас історія України, з картинками, з коміксами. Ну, він вміє такі. З коміксами. Про церкву. Історія церкви. Да? Такий цікавий комікс. Один святий отець сидить і говорить другому святому. Оце сюжет. Вибачте, а от ці сюжети в церквах різних конфесій, це ж теж комікс. А це комікс. Сюжет, абсолютно там правильно. І от він нас на це сподвиг, і ми зацікавились темою, і в результаті вийшла у нас книжка «Історія нашої церкви».
Для нас це була неймовірно цікава робота, тому що, попри те, що наш прадід був священником, і, ну, і бабуся була, ну, попівною, поповою дочкою, у нас, в принципі, ми знали, якою рукою хреститься, хоча в церкву нас не водили, але ми знали, що церква це зовсім не вичерпується, що космонавт Юрій Гагарін літав, Бога не бачив, що, про що ми говоримо. Але тим не менше, для нас це було дещо все абстрактно, а потім, коли ми в це діло занурились, ми теж як в дорослому вже віці сильно поміняли свої як це, ставлення взагалі до цієї організації. Ми почали розуміти, що вона робить. Оці наші глибокі філософські висновки щодо того, що церква це перший глобалістичний проєкт. Так. Перший глобалістичний проєкт. Універсальний такий, так. Особливо єдинобожі. Так. І саме от різні релігії, це різні проєкти. А саме єдинобожі і дає про що поговорити. Тому що якщо в давньогрецьких Афінах була Афіна головною богинею, і це був культ Афіни, то в нашій там під очаком Греції Ольві, наприклад, був Аполлон. Я прибічник Аполлону. Ви прибічник, про що ми будемо розмовляти? Моя Афіна краще за твого Аполлона. А тут єдине Боже, і оцей сон відповідно святих. У нас завжди є про що поговорити. Смотрите, ну одна із релігій, зараз уходимо, якщо дозволите, одна із как бы призначений релігії, вообще любої діло, це місіянство. Тобто нести что-то людям. А вот теперь такой вопрос, прям глубиной на три штыкових лопати. Какая ваша місія в этой жизни? Якщо б на це питання можна було відповісти одним реченням, то, мабуть, це було б дуже добре. Але от питання... Так я не прошу одним. Ну, і двома. Людина все життя шукає свою місію. Це, власне кажучи, із розряду у нас теж був якось ефір на радіо. Ми прийшли, кажемо, тут 8 хвилин у нас цього ефір, давайте поговоримо про сенс буття. Кажу, це за 8 хвилин, про сенс буття, це якраз те, що... Ідеальний формат. Да. Місія штукенця цікава, тому що місія... Це атрибут служіння. Тобто місію має тільки той, хто служить. Угу. Тобто той, хто себе згинає, значить, заради якоїсь. Так. Так. Це навіть не сенс буття, чи трошки глибше. Так. Це вже кшатрі такі. Ну, у вас точно є місія. От у вас точно є місія. Я просто поліцею. Ми знаємо, кому ми служимо. Чому ми служимо? Ми служимо Україні, ми служимо українському народові давно, цілеспрямовано і в різний спосіб. Тобто, якщо служіння. Ну, це такий лицарський варіант місії. Лицар, він же самурай, він же оцей, от, власне кажучи, спосіб життя, він передбачає служіння комусь чи чомусь, так? Тобто, от, якщо говорити, що служіння і є місія, то питання, кому ти служиш, ну, чому ти служиш. Ну, це найпростий ответ. Тому що, да, можна сказати, що шлях самурая, типу, робиш, що должен, не будь, що буде. Завжди є, так? Да, тобто, є господар. І потім... у лицаря завжди є далі, господар. А далі вже є уточнення. Ну, от ти так заявив, да? І ти приходиш на кримсько-татарський канал. І от ти як, який меч з якої сторони повинен достати, якщо ти служиш Україні, і така історія, і так далі. І тут ти починаєш думати, що таке насправді служити Україні, і що це означає в даному конкретному випадку. Тому от наше, наприклад, у нас дуже специфічний націоналіст, тому що ми себе, націоналізм, тому що ми себе позиціонуємо як... націоналісти екологічного світогляду. Що це означає? Це означає, що є така наука екологія, вона твердить, що всі види природи, всі однаково цінні. І слон цінний, і калібри, хоча вони різного розміру, але всі вони потрібні, щоб різноманіття світу зберегти. І баланс. І що, якщо ти вже слон, то будь слоном. Якщо ти вже калібри, то будь калібри. І в цьому твоя задача. Те саме і в національному питанні. Тобто кожна нація, яка ще збереглася, має свою культуру, вона однаково цінна для світу. Тому що різноманіття світу – це запорука його безпеки. Ну, кожна там, якісь бушмени, там все загине, бушмени виживуть, і людство відродиться. Да? Там, кочевики – резерв цивілізації, хоча вони до цивілізації так спокійно ставляться. Да? І так далі. От. Тому ми вважаємо, що всі нації однаково цінні, ті, хто бережуть себе, культуру свою і, власне, світогляд цей. І тому ми говоримо, ми українці, наша робота – бути українцями. Ви – кримські татари, і... Бог вас прокляне, якщо ви припините бути кримськими татарами. І от оцей от погляд, коли ми говоримо не за рахунок когось? Інших націй, да, а перш за все себе,
Ну, подивись в дзеркало, скажи, що ти українці, далі живи як українець. Так? Подивись, що ти караїм, і далі живи як караїм. І от цей націоналізм, він дозволяє, до речі, вирішувати конфліктне питання значно ефективніше, ніж будь-який. Просто не виникає конфліктних питань. Так, просто не виникає. А у вас внутрі ніколи ніяких ні між собою ні конфліктів, ні... Ну як, творчість без конфліктів не буває, але у нас нема перспективи битися між собою. Тому що навіть коли ми боролися в юності, то ми один з одним ніколи в серед житті не боролися. Ми не знаємо, хто нас краще боролися. Це як у братів Кличко? Типа того, так. Маму запретили. Трошки раніше. Ми не боролися між собою раніше. Скажите, от много кругом там зради, всяких переживаний, політичних событий. Я ніякого з них конкретно не хочу обсуждати, просто настроєння таке тривожне все время. А ви такі позитивні якісь. Що вас надихає? Ой, ми таке пройшли в 90-ті, що, чесно кажучи, живі залишилися, вже так надихає. Вже так хорошо. Тому що весь цей бандитський бізнес, і гроші, і там всякі бандити, і зброя. Коли до тебе під офіс приїздять дві машини «Жигулі», повні бойовиків з автоматами, то, в общем, ти починаєш на життя дивитися трошки іншими поглядами, а ти тут, власне, ні при чому, але ж тобі достанеться. Ну, ми ж молоді були, і ще до нас не було чого приїздити, але ж ми це, так, працювали в цьому офісі. Потім на це дивишся, да, на це дивишся вже на життя інакше. А чому? Ми приречені на щастя. У нас є задача бути щасливими. І все, і наша задача – знайти як. А потім у нас завжди є з ким поговорити. На відміну від всіх решти людей. Тому, коли людина намагається говорити сама з собою, щоб зняти якісь проблеми, то у нас є з ким поговорити. Ми сідаємо, розмовляємо і знімаємо ці проблеми, проговоримо. Напевно, Рон Хаббард, автор «Діанетики», який, власне, першим оцю от... дітінг там запропонував. Тобто розмова для того, щоб зняти внутрішні... У нас це природня штука. Тільки там технолог їхній шукає, про що б з тобою поговорити, щоб твої проблеми. А у нас, як ми їх розуміємо. Кожен вечір, ми сідаємо на терасі, і беремо трошки коньячку, і годинку-півтори ми просто між собою говоримо в вільному режимі плани, про ідеї. Вот оно, откуда творчество. Ну так, да. Вічна пам'ять, Юрій Ленка говорив нам, каже: «Капранове, так нечесно. Я про це тільки думаю, а ви про це вже поговорили». Ну, я, якщо чесно, теж вам завідувати став, тому що дійсно у вас завжди є з ким поговорити. Так, власне. Да. Ну, у мене є знайомі, вони дуже хороші люди, дівчатки, вони, правда, не близнеці, вони двойняшки, але дуже похожі. Угу. Ну, понятно, родилися одновременно. Ну, і от вони все время спорять і спорять друг з другом. Вот ты не права, и ты не права. Ну, это, конечно, и любят друг друга. Ну, все вот это, да. А у вас прямо вообще такое? Ні, просто у жінок інший спосіб розмови взагалі. У нас дружини ж теж близнючки. Угу. Ми бачимо, як вони спілкуються. У жінок інший спосіб спілкування. Для те, що для чоловіка сварка і смерть, тому що чоловік, якщо посварився, то наступний крок він повинен понятно вбити. Ну, побити на крайній випадок, да? А що таке? У жінок це зовсім інший механізм. Uh-huh. Вони скандалом або сваркою, вони просто висловлюють емоції, і там нема другого кроку. Uh-huh. Тобто жінки, коли сваряться між собою, нічого не відбувається в їхніх стосунках. А у чоловіків злам. Ти на мене не так подивився. І все. Тому, до речі, ніколи не треба лізти в жіночу сварку. Ну, якщо ціниш собственну життя, то, звісно, да. Чоловічі тим більше. Але ж, значить, ти просто не розумієш цих механізмів. Для них це не сварка, це чоловік це виглядає як сварка. А у них корекція. От їй не подобається, як сестра, вона її любить, вона за нею уболіває, і вона хоче їй допомогти. І що та почула, вона дає, значить, що ти овця. Ну, як розвивається ваш прекрасний YouTube-канал, де ви так багато розказуєте о кримських татарах, о Кримі? Ой, на жаль, ми не так багато розповідаємо про кримських татар, але багато, у нас є порівняно з іншими, то багато. Да, у нас є просте правило. Ти говориш про щось, і ти повинен, якщо там щось було таке, що з кримцями відбувалося, ти повинен обов'язково згадати. От ми, наприклад, говорили про кобзарів, і ми повинні були згадати Ашику Мера. Ну, а як? А як говорити про кобзарську традицію в Україні і не згадати кримського кобзаря? Ну, він не так називається, але суть та сама. Ми говоримо про гайдамаків,
кого ми повинні згадати? Алі Майдамака. А як? Як можна говорити про шляхетних розбійників українських Робінгудів і не згадати Алі Майдамака? Це фактично одне і те ж. Ну, Майдамак. Так, ну, Майдамак – це слово. Це просто Майдамак. Слово, так. Ну і потім він дуже романтичний такий. Алі Майдамак – це дуже така яскрава зірочка. Найяскравіша, напевно, серед українських, в смислі, нашої спільної історії Робінгудів. Тому що він дійсно був... ідеологічний самотній, да, і такий, от, такий романтична історія кохання цього, так, і оці всі, що він проголошував себе безкорисним розбійником, бо з Кармалюком і з Довбушем там складна історія, і з Пинтією, і з, господи, Гаркушею, там не поймеш, воно там економічні це злочини, чи це, що а там, тут, там да? Чистому, а тут... ще й романтичний, не просто так, чистяк, так. Це просто така легенда. Причому, що характерно, вона ж підтверджується. Це ж не те, що там хтось придумав. Ну да, портрети. Це ж вже було на пам'яті. А от як нам розвивати такі символи общі і реальні, і в хорошому сенсі слова міф? І от я пример один приведу, зовсім от не так давно. Не так давно, в маї, була 450-я годовщина взятия Москвы крымским ханом. 1571 год. Угу. Почему я в связи с этим не видел салютов во дворе Минобороны? Нет, а почему нет? Но если это наше общее государство, значит и победа общая, да, и поражение, соответственно. Да? Наверное, какие-то даты внесено, но я не видел. Это 450 лет победы над главным врагом, который сейчас напал. Ну чем? Какие еще символы нужны? Почему этого никто не понимает? Дозвольте виправдатись перед вами від усього українського народу. Ми зробили спеціальний ювілейний сюжет на каналі імені Шевченка, який так і називається «За що спалили Москву?», який присвячений взагалі цьому походу, який не просто походу присвячений, він розповідає всю цю історію, як Москва з-під цієї Великої Орди перейшла в підкорення Кримському ханству. Ми віддаємо вам взагалі весь сюжет. А що сталося? Що він раптом спалився? Набіг? Нічого подібного. І що зараз за вендета щодо кримських татар? Ви ж дивіться, що вони роблять. По-перше, треба захопити Крим. Так, так. Да. І от саме сюжет цього, от ми там і вивели, як би, і спалення Москви. Один з етапів цього, ну, це, да, це дуже складного етап, сюжету. Цього великого сюжету. Вони ж, ну, просто кримський народ і кримське ханство, кримське государство, воно противоречить їх легенді про те, що вони завжди були великі, що там Київ, це от, ну, ми Москва, там, вони ж все украли, вони і названня украли, церковь украли, все. А тут якась неприятність така, ну, треба, значить, як-то переписати це діло. Ну, там, ну, же ж яка була історія, нагадаю коротко нашим глядачам. Ні, так, кстати, розкажіть дійсно подробно, потому что это важно, это не все, мало кто знает. У нас же не только крымлы смотрят нас. Да. А суть была в том, что Московія була утворена фактично як улус Золотої Орди. І головна задача князів московських і тверських, які були головними їхніми конкурентами, вони билися за те, кому дадуть ярлик. Вони билися, інтригували там між собою. І вбивали друг друга. Вбивали, здавали монголам, щоб ті убили. І там була ціла, щоб сподобатися хан. А в той момент сама, власне кажучи, Велика Орда вже тріщала, тому що з південного сходу її громив Темерлан, і хотів, значить, стати головним, посадити свою людину, а з нашого боку Мамай. І от уявіть собі, ми боремось, ну, Мамай це певною мірою, скажімо, спільний так, герой, спільний, да, герой, він такий. І от вони рвуть на частини, а ті вислужуються. От хто переможе, ми тому і присягнемо. І то, а кримці поставили питання дуже просто. Золота Орда наша. От як я кажу, ні, я буду у вас просити ярлик. Я не буду просити ярлик. Я буду давати ярлик. Я і є Золота Орда. І все. А ті раз, оп, і Криму давай у нього ярлики брати. Ну, а далі вже пішла боротьба за Казань. Справа в тому, що там була така точка, яку кримці стратегічно програли. Це була дуже цікава історія. Вся російська державність розвивалася вздовж Волги. От, якщо ви подивитесь, як територіально розвивалася Росія, це основний був торговий шлях – Волга. І вона розповзалася до витоків Волги, і потім... Ну, імперія, от коли починала, що не називалася імперією, але почала розповзатися. Вздовж Волги вона розповзалася, тому що це, ну, доріг тоді не було. І це 17 век, тільки лише 17 век. Ну, ні, це... Ну, смотрите, город, де я родился, случайно, город Тамбов, он основан в 1600...
1936 году. Он как раз на юго-восточном направлении, это туда, к Волге, к Саратову, да. Туда. Вот. Ну, так. Астрахань, Казань, от головні дві точки, тому що там далі Каспій, і там Персія, багато Персії, з якою торгувати. І от кримці тоді уступили, якраз Гераї сиділи на троні в Казані, і вони програли цю, Казань програли Москві. Да, это была месть за предыдущее взятие Москвы. Это не просто была месть, это была стратегия просування до Каспия. Тобто вони захоплювали уже дальше, коли злиття з Камою, ну, Казань ще до злиття стоїть, да, а Астрахань уже на березі. Фактично, да. Вот. І далі була дуже цікава історія, як кримці відвоювали Казань, точніше Астрахань відвоювали. І одночасно, тобто, військо воювало, а ззаду кримські інженери проєктували і будували Волго-Донський канал. Там вже дуже цікава штука, що Дон – це Азов, а Волга – це Каспій. І той, хто побудує, той, хто перейде, бо там Волоком 40 кілометрів тягнули, той, хто переходить, той отримує із Каспія на Азов і на Чорне море прямий водний шлях найдешевший. І от кримські воїни воюють, аскери, значить, б'ють ворога, а ззаду працівники з лопатами риють канал. Тому що вони знають, що це все це, ну, для торгівлі, це дуже цікаві сюжети. Мені так стидно, я не знав об цьому. А що стидно? Ми теж не знали. Ми теж не знали, ми знали вам розповідати, це нормально. Це геніальна штука. Тобто, от таке прозоре мислення, розуміння. Ну, це практично, насправді. Це ж ринок, це торгівля. Так, так, так. Тобто, у нас кримців взагалі описують як якихось принципових кочевиків. Ну, це ж брехня. У нас навіть була свого часу така лекція «10 міфів про кримських татар», де ми... Та вона у вас на каналі є. Починаючи, так. Всім посмотреть. Там 5. Там тільки 5. Там ще є 5, вони ще будуть. І, власне кажучи, ми ж всі в цій міфології росли. Ну, а як? Ну, слушайте, татаро-монгольское иго. У меня всегда вопрос один, я все время говорю, хорошо, татаро-монгольское иго. Почему у условно татар, тюрков и монголов нет ни одного общего слова и ни одного общего блюда? Расскажите-ка мне, как они вот татаро-монголы, как они разговаривали, что они ели, что это за народ такой? Ну, татар это еще не было для, так, для довідки. В том-то и дело, но татары же вообще тоже выдуманный этноним такой, да. Ну, вже як є, з цим боротися доводиться. Ну, так само у нас Русь, да? От взяли слово Русь, назвали чужою Русью, і тепер йди до Вотчу Русь, це ти. І так само і... Вообще, это на самом деле, вот я не знаю, когда-нибудь этот вопрос все равно встанет. Вот, вот кажется, что это никогда уже не встанет вопрос, а на самом деле, я думаю, что будет поражение вот этого русского мира, вот этого фальшивого, тогда рухнет в том числе и идеологическая база вот эта. Право в тому, що ми зробили несподіване відкриття, і тепер носимося з ним, як дурень з пісень, ну, дуже несподівано, торби. А справа в тому, що русские, як такі, їх нема, не існує. Русские – це ті, хто не татарин, ні башкір, ну, там, ні чуваш, там, ні мордва. У русських нема визначення «я русський», у них є тільки «ні». Ви не Русь. От ми в Росії 13. Да. Ви не Русь. Тобто ідентифікація від противного. От противного. А у них нема власної території. От коли вони будуть розпадатися? Говорите, говорите. Росія де буде? У них сьогодні всі їхні автономні утворення і мають контракт з федеральним, ну, союзний договір, ну, з федеральним центром. Ну, я би не назвав ізнасилування контрактом. Ну, да. Формально. Ізвращений спосіб сожительства, так. Ну, ми теж там, коли говоримо, ребят, ну, ваші договори розірвіть їх та живіть собі. От що буде Росією, якщо між Казахстаном і Татарстаном смуга Росії в 20 кілометрів? Що, не дай Боже, російська автономія не мала зовнішнього кордону. Тому що тоді вже буде не автономія. Звісно. Як, Росія так і буде оці 20 кілометрів? От там Росія і є, от в тому степу Оренбургському. Знаєте, ще доведеться її шукати. Исследователям. Потому что у меня есть такая вообще версия. Кажется, что она такая русофобская, такая не имеющая под собой почвы. Вот смотрите, мне так кажется. Я хотел с вами как раз обменяться как с мыслителями, которые постоянно думают и, как я выяснил, обсуждают каждый день что-то новое.
Вот мне кажется, что когда рухнет вся эта идеология русского превосходства, когда быть русским станет не я вот русский до синяков в грудь, а там я русский, как бы, чтобы только не слышали, да, они начнут разные, жители разных регионов, искать себе другую идентичность. И тогда еще с фонарями не найдешь человека, который встанет и скажет, я русский. Скажет, я помор, я там ингерманландец, я там еще какой-нибудь. Еще скажут, я москвич, вот побачите. И це буде безпечніше, ніж русский москвич, санкт-петербуржець і жигулі. І це буде безпечніше. Все краще. Потому що можна визначити. Я живу в Москві, а ти русский, ти де живеш? Де твоя родна земля? А потім ще вопрос, знаєте, у них на вопрос відповідальності. Питання відповідальності таке. Тобто ми ж знаємо, як у них устроен мир. Значить, ти от чурка там, хохол там, же там, хохо, хе там і так далі, і так далі. Ну, коли ти чого-то добиваєшся і все на нашій території, неважно, в лагері, так далі. Великий русский учений, да, даже, великий русский спортсмен, великий русский писатель, і так далі, і так далі. Ну, обратно, русско-український. В обратну сторону це не работает. Тобто, коли русские где-то напортачили, это они пишут, это чеченцы. Это там, или где-то вот теракт прошел, что-то. Это чеченцы. Это вот такого-то происхождения. То есть они тут же себя ответственно снимают. А прикол в чому? И далее воно де проявляется? В России нема жодного прояву політичної нації. Що ж за нація такая вообще? Політичної. Вони не беруть владу. Вони говорять, правь, а ми будемо сидіти. Їхня по суті, еліта феодализм, національна. Феодализм. Да, вони делегують самого себе, несмотря на что формалі крепостного права нет, да. Феодалу, царю, губернатору, да, там, не да, знаю, да, кому-то ще. Ми довго думали, на чому базується оцей такий їхній пасконний такий, як би це сказати, імперіалізм на рівні нижньої чакри, тобто кожен, от, хто себе ідентифікує як русского, тобі скаже, що вони найкращі, що ти, значить, чурка і таке інше. На чому воно базується? При відсутності, власне кажучи, нації як такої. І зрозуміли, що головна ідеологія цих людей – це спільне пограбування чогось. Угу. Вони грабують природу, вони грабують сусідів. А оскільки от є велика армія, яка захопила, а я можу щось стібрити, то я відчуваю себе ідеологічно прив'язаним. Ми ж все це забрали, я свою копієчку можу стібрити, і я, значить, імперець вищий за всіх. Я зараз чувствую, що прийдемо до якомусь серйозному, без шуток, виводу. От, смотрите, совместне преступление всегда объединяет. Всегда. Повязать крові – это мафіозная історія. Да? От где-то на грані мафіозних связей с доном, ну, с главарем, вожаком, не знаю, как это, фюрером, как угодно. И так далее. То есть все-таки это некое совместное нарушение законов, оно и скрепа такая. Вот это и есть база. Это их национальная идея. То есть поэтому они и не могли не захватить Крым при первой возможности, когда Украине было тяжело. Потому что именно это и объединяет. Так? Так, саме так. Это национальная идея. Саме так. Це національна ідея, скільки іншої нема. Була б продуктивна національна ідея, я думаю, багато хто б на неї повівся. А так, скріпи саме в цьому і полягають. Спільний злочин, замазали кров'ю, і тепер ми брешемо, плюємо в очі, говоримо на чорне-біле, заради, щоб виправдати свою позицію, бо я, значить, вкрав. Бо я, ну, як це, поділився на грабов, нам був дольщиком в спільному злочині. На жаль, ми маємо таку. На жаль, більше ідеології там просто нема. І тому кожен відчуває себе співучасником злочину. Тобто русські – це не національність, це національність, це совмісне преступлення. Абсолютно точно. Абсолютно. Дуже точне формулювання. От за що люблю розумних людей, вони вміють влупитися. Абсолютно точно. Русські – це не національність. А ви ще замітили, що Путін придумав таку ідеологію інтересну, яка... Вот он пошел в построение тоталитарного фашистского государства, на мой взгляд, дальше и Муссолини, дальше и Гитлера. Потому что он позволил, пусть на вторых ролях, пусть в виде там не первых. То есть общество в России кастовое, оно всегда было. При совке было каст всегда. Это, в принципе, крепостное, феодальное, как мы уже выяснили. Да? Но, в принципе, если ты присягаешь, если ты манкурт, и ты там, неважно, ты бурят, там, татарин, там, башкир, якут, украинец этнический, если ты присягаешь рейху, то они тебя берут. Они, как Гитлер, не отталкивают. Он не говорит, вы навсегда прокляты, вас не должно быть, там нет шансов интегрироваться. Тут совершил подлость, доказал, что ты можешь тоже ограбить, убить, оправдать убийство, и все, и заходи. Заходи, там, да. И працюй.
Ну, ми тебе теж тут пограбуємо, не переживай. Ну, ти тут не захищений. Це вже ні, тут, ну, коли криса у криси, так сказати. Ну, а от, от, поэтому он создал новую религию, вот эту победобесие. Вот я хочу, чтобы вы это проговорили тоже. Там же все есть. И монархия. И Ленин тебе тоже. И тут же царем расстрелянный. Да, недавно был случай, это просто, по-моему, месяц назад, или сколько-то, значит, вот заголовок. Потомок, они считают там вот этого мордатого Романа, он какой-то там троюродный племянник, но эти, кого они там, они его в Роснефть куда-то устроили. Как его зовут, не помню. Он такой мордатый, типа наследник престола. Участвовал в молебне на крейсере «Аврора». У меня знакомый сказал, да сразу бы уже молился бы уже, я не знаю, вместе с коммунистами в подвале батюшкового дома. Ну что ж, типа, праздник отмечать, так отмечать, так гулять. Я думаю, что за идиотские заголовки, а ты про всю историю. Нет, а чтобы сейчас не надо, я открою страшный секрет, и надеюсь, нас не смотрят украинские стендаперы, потому что не надо ничего выдумывать. Вы просто закладочки делаете, как-то обходите некоторые забороны, и просто... копипастом заголовки российских СМИ. И поверьте мне, само если вы просто их будете зачитывать на вечерах каких-то, у вас будет отдельный стабильный абсолютно. Ну, це ж було ціле, у кого, здається, у когось із гумористів було ціле шоу цитати з Чорномирдіна, і всі лежали, хоча він нічого не казав, він просто говорив Чорномирдін, сказав так, сказав но так. Ну, он все-таки був з чувством юмора. Я не знаю, ви знали його лично? Ні, злоба. Я його лично не знав. Ні, ну он-то був, на самом деле, чоловік точно не війни. Он не був чоловіком війни. Он був такий бізнесмен, он такий був... И денежки любил, и выпить любил. Но он не был, вот, это не Шойгу, грубо говоря, это вот не из той популяции. Сейчас-то силовики там власть держат, а он такой был еще, советский хозяйство. Это были еще те часы, когда в России был премьер, и он что-то означал. Типа, да. А зараз это гениальная история, что премьером призначен Пипіськін. И вот, власне, кажучи, Пипіськін, у них премьером... Вот, вы напомнили мне эту историю. Это гениальная штука, да, абсолютно. Да. Просто забыл, не шутка. Глядачам нагадаю, что когда там якогось из премьеров призначили, то вышел на сайте... Що призначив прем'єром, призначив Пипіськін. Тому що не знали, кого назначить. А редактор пішов додому, каже, впишеш потім ім'я, і написав Пипіськін, а випусковий так і ввели в ефір. І так от, це насправді не жарт. У них сьогодні прем'єром Пипіськін. Кого назначить, то ти Пипіськін. І вже не перший раз. Неважливо, хто там прем'єр. Неважливо, от, як його прізвище. А Чорномирдин все-таки був особистий. Да нет, он шутил, он ловил реакцию, он артист был своего рода, он знал, что он шутит. А эти-то на полном серьезе. Я просто сейчас вот не буду занимать время, я сейчас любой русский сайт бы открыл. Ну да. Там, я не знаю, там пензяк съел маму накануне 9 мая там, в пилотке. Там, вот, там реально такое. Ну, это, ничего особенного нет. Ну да, ну просто коли... справа в тому, що раз ми говоримо, що у них нема нації як такої, то, знаєш, нема культури. Культура – це ж насправді система, да, система обмежень і система стандартів якості. От культура задає стандарти якості інтелігенції, люди освічені. Вони кажуть, як вони на мене подивляться, якщо я таке бовкну. А якщо їх нема? Якщо замість авторитетів у нас сучені персонажі, які говорять все, що їм скажуть, просто ad libitum. Як називаю, аморальний авторитет. Всякі Міхалкови там, якщо от таке, от тобі, то, блін, як дитина слухає казку про Колобка там, про Катигарушку, у них нема, хто у них там. Ну, у них казки теж вигадані. Всі украдені до одного. Да. І як він слухає, як дитині пояснити про добро і зло? Якщо він бачить оцих людей, які на ходу перефарбовуються в різні кольори. Як їхні педагоги працюють? Все тому, що нема культури. З'явиться культура. Ну, їм для цього треба розпастися на... як це... Національні культури. На молекули. Не на молекули, на народи. Тобто кожен народ має свою культуру. Найбільше там, звичайно, другі в Росії татари. Українці. Ні, за автономію. Другі татари, третій, здається, чуваші. Ні, Чечня, по-моєму. Ні. Там чуваші, третій, чи ні, Чечня маленька. Чечня насправді маленька, ми ті краї трошки знаємо. Але їх там достатньо багато. Вони повинні одійти своїми культурами, зайнятися собою. А от то, що залишиться, повинно вже вирішувати. Русські, не русські. Але якусь хоч культуру створити. Бо це ж неможливо. Коли у тебе блатної, значить, блатна вертикаль. А якщо вони всі захотять бути українцями?
Було таке, було. Ні, серйозно. Було таке, було. От смотрите, от живе чоловік, от я багато таких знав, у них українські фамілії. Окончание украинское. Либо дедушка, либо папа, либо прадед, либо коллективизация, ссылка, бам. Ну, разные варианты. И сейчас, наверное, меньшее количество называют себя украинцами из-за этого шовинизма, потому что уже не боятся люди. Но когда-то это было, по-моему, 17-20% называли себя люди, приперлись, ну, когда свобода там относительно была, украинцами называли. И вот если все это рухнет, а это рухнет 100%, просто вопрос времени, усилий и вариантов, как это будет, вот условный москвич Шевченко, а тем более, допустим, житель Кубани, где вообще украинские прозвища. Да? Я вибачаюся, да. той чувак, який Україною у них зараз займається, яке прізвище має козак, да? Тобто, наприклад, навіть на такому рівні. Да, і от вони такі у розбитого, вот, і кругом ці корита розбиті, і нікому, і що? А він скаже, а ми взагалі-то українці. Да, справа в тому, що це було, і насправді одною з причин загибелі Кримської Народної Республіки в визвольних змаганнях була саме ця. Тому що тоді дуже багато так званих білогвардійців, росіян, приїхали в Крим, ну і в Київ теж, і в Україну теж. І з ними щось треба було робити. А вони були військові. Тобто купа офіцерія, прапорщиків, купа російських. І вони говорять, так ми... Ми служити будемо. Давайте ми в вашу армію. І от тут була зроблена помилка. Замість того, щоб зробити з них, ну, грубо кажучи, якісь там окремі відділки, то сьо, їх стали просто в армію насичати Кримську Народну Республіку. Да. А коли треба було виймати шашку, вони сказали, ні, ну. Ми так не договорюємося. Просто зі своїми не воюємо. Да, ні, ну там матроси, ну, ми воювати не хочемо. Тобто, якби кримці тримали національні підрозділи, а були кримські національні підрозділи. Це просто від нашої відкритості, від нашої, ви ж читали, звісно, Конституцію, декларацію, не пам'ятаю, як називалась, Намана Челебіджихана. Крим, ну, він був романтик, він був поет, крім того, що муфтій там і богослов і так далі. Ну, все цветы должны цвести. Вот мы сейчас понимаем, что это был самоубийственный романтизм. Самоубийственный просто. Но вот тогда много такого было. Тогда люди верили, что может быть другой совсем мир. А потом пришли большевики и в крови всех утопили. Справа в том, что у крымских татар тоді была, ну, як месіанська взагалі позиція в мусульманському світі. Кримські татари були тоді найпрогресивнішою верствою мусульманства. І от Ісмаїл Гаспринський, який був основним ідеологом і рупором цієї ідеології, трохи не зробив революцію і трохи не об'єднав всі напрямки ісламу. От, ну, у нього була залишилась така супермрія така. Да, там не мрія була. От, він, ну, так як він в Єгипті газети, виступав. Да. Та, ну, він відлагодив світське мусульманство в Криму спочатку, потім розповсюдив його на Російську імперію, тобто такий пан-тюркізм російському. Потім вони поїхали до арабів, до Єгипту. І в Єгипті було, вже підготували, а третій треба було замкнути і доїхати до Ірана, до Персії. Розумієте? І великий трикутник різних мусульман тоді був готовий перейти на світський іслам, який не конфліктує. Ну от зверніть увагу, тюрки-мусульмани, де терористи? Та ні, ніде. Де ці, господи, джихад від них ми маємо, антифади і прочі, нема. Ну, чому? Чечня там трошки. Ну, Чечня там арабі. Там така історія, там така історія унижень, така історія крові, скільки русські там пролили, не дай Бог. Це, да. Ну, це інше питання. Але глобально, діалог тюрків-мусульман і Європи... Ну, тоже, Гаспринський був романтик. Стілець. Да. Ну, нічого собі романтик, покоління. Потім прийшли большевики і все вернули в первобытний общинний вид. Да? З більшовиками там окрема історія, вони прийшли в Україну, теж все вернули в свій, але... Да? Але, тим не менше, ідеологія залишилась, тому що, фактично, Ататюрк був, ну, ідеологічним наступником, я б сказав, навіть учнем Гаспринського. І це факт, який на політиці. Ні, ну, направлення, да? Звісно. Тобто, вони не взяли цю, да, цей напрямок і сказали, що це, що треба. Європейський іслам, умірена релігіозність, ні запрета, ні запрещених, ну, от так, да. Щоб все було гармонічно, і о чому Наман Челебіджихан, він вже муфті був, але він говорив, всі цвіти повинні цвісти, але просто
Цветы все должны цвести, но есть такие виды сорняков, которые высасывают все соки из земли, и все остальные цветы гибнут. Вот. Да. Хороше. Але знов-таки це не романтизм, це, я б сказав, провидчество. Тому що ці ідеї працюють досі. І попри Сюргюн, попри Голодомори, попри всі ці діла, ці ідеї сьогодні дають плоди. А ідея всіх вбивати не дає плодів, вона просто вбиває. Ви знаєте, от теж я завжди об цьому задумався, коли смотрел історію Литви, історію України, губа литовської армії, погибшої в лісах. Да? І, як казалось, ну люди-то всі погибли. Все. Кого хто не погиб, тих депортували. Тобто все проіграно. А вияснилось, ні. А выяснилось, что вот она независимая Литва. А выяснилось, что вот она независимая Украина. Да. Через столько лет, да. Когда казалось, что все жертвы напрасно. Да. Ну, власне, ми про це, от, книжка наша про Хасевича, і був такий в УПА, феноменальна людина, хлопець, який в дитинстві втратив ногу в залізничній катастрофі, потім став художником, а в 43-му пішов в ліс, 9 років воював без ноги на протезі, власноруч зробленому, воював в УПА, 9 років в підпіллі, в Криївках, і був, загинув в результаті військової операції. От, художником він був, завідував пропагандою у них. Ніл Хасевич такий був. І от, слышали, і от коли ми, книгу про нього написали? Там, да. Коли ми написали роман про нього, то у нас було питання, а де хеппі-енд? Не може бути роман, де всі умерли. Тим більше там герой позитивний. Де хеппі-енд? І ми знайшли хеппі-енд. Справа в тому, що в Радянському Союзі діяла підпільна організація, яка займала, відкрили декілька краївок УПА з матеріалами агітаційними і роздавали їх, і в тому числі в тодішній Дніпропетровській області, в Харківській області, вони займалися тим, що роздавали. Які роки? 70? Ні, це 60-ті. А другі? А, там остання справа 70 якогось року. В Дніпрі. Да? Казалось би, казалось би. Тобто вони упали. Беруть те, що зробила та людина, і несуть читачеві. Нічого просто так не проходить. Да. Ну, як з'ясувалося? Як з'ясувалося, так. Ні, точніше, не проходить. Ну, тому... Там в романі ми знайшли дуже цікавий антипод Данілу Хасевичу. Його земляка, теж українця, фактично сусіднього району. От, це великий. І ровесника. Але у нього зовсім... Він теж художник. І теж вчився в Європі. Бо Ніл Хасевич вчився в Варшаві, а той вчився в Парижі на художника. От. Його кликали Біл Титла, він був українцем, жив в Америці, перше покоління мігрантів, тобто він народився в Америці, говорив українською, був таким романтиком, але його художні досягнення зовсім інші. Він всього-навсього намалював Білосніжку і 7 гномів для Дісне. Він фактично створив діснеївський стиль. Біл Титла – це художник номер один в Діснеї. Це людина, яка фактично стала автором всього діснеївського стилю. Бо Дісней сам малювати не вмів. Але він був геніальним організатором. І от один українець, ровесники із сусідніх районів, один українець створив УПА, намалював всіх тих солдатів, які потім воювали, і в 91-му році ці самі паперові солдати вибороли незалежність. А другий створив всю сучасну мультиплікацію. Про всяк випадок, тому що вона є нащадком Діснея і всі це робили. Чому нас ніхто об цьому не знає? Ми знаємо, ми написали про це книжку, тепер хтось прочитає, буде. Той, хто прочитає, буде. До речі, на Рівненщині є дуже цікавий проєкт. Полягає в тому, що вони всією областю читають на цю книжку. Бо це їхній земляк. Ну, так. Їхній земляк. Тобто все це росте, вони гордять своїм земляком, потім, так. Так, от, власне, я повинен пишатися своєю землею, своїми землякам, своєю країною, своєю континентом Європою і людством як таким. Саме такі сходинки, да? Я пишаюсь своїм прізвищем, своїми предками, своїми батьками, своїми дітьми. Я пишаюсь своїм містом, своїм селом. Да? Я пишаюсь своїм народом, до якого належить. Я пишаюсь своєю країною, і тоді тільки я можу пишатися іншою людиною. Так як це країна не імперського типу, тут дуже силен регіональний, не сепаратизм, а регіональний патріотизм. И на это именно так и надо смотреть, да? И вот он как-то растет с разных областей, а Украина, я не знаю, с чем сравнивать, ну, наверное, все страны разнообразные, Франция и Германия разные, но Украина настолько разнообразная, что это просто так, несколько вселенных. Но в итоге это все сходится в общую, как бы сказать, не, все равно же украинец, где бы он ни жил, он ощущает себя украинцем. Вот, ну,
по крайней мере, ті, хто, ну, до кого це дійшло, хто не малоростом. Знаєте, коли німці окупували Україну, то була, власне, Хрестим Свят Україна, столиця в Рівному, і, а Галичина була виділена в так зване в складі генерал-губернаторства. Тобто це колишнє Королівство Руське, колишнє Королівство Руське, вони за це австрійською цією от зробили. Так от в пресі, в генерал-губернаторстві, німецькій пресі, українців ніколи не називали українцями, а їх називали люди у вишиванках або люди в пістрявому одязі. Там є така, ну, німці люблять конструкцію чотирьох слів в одне зліпити. І оце от місцеве населення, аборигени, у них називалося люди у вишиванках. Тобто це було визначено просто місцеве. Вони не могли вживати слово українці. Це щоб тільки не употребляти слово українці. Ну так, але ознака така була. Тобто уявіть собі, сьогодні вишиванка, типу, це тренд. Ну, не тренд, ну, та якось так знаково, да? А це було 40-ві роки. І це уже тоді. Ну, тобто це така традиція, яка сильніша, да, за все. Тобто це оця от різноманітність, барвистість, яка у всіх барвистість. Це десь ми вкрали, почули на якомусь російському каналі. Ну, українці – це ті ж русські, але тільки енергічні і веселі. От, я сміливаю енергічних, веселих русських, говорю, боже, упасти. Не дай Бог встретити цих енергічних і веселих. Так, це ж одне з найбільших наших вражень, коли ми перебиралися з Москви до Києва. В процесі, ну, це вже не в один день відбувалося, ми їздили туди-сюди, от ми там з дітьми виходимо із вагона, поїзд приїхав в Київ, і сценка на сусідньому, значить, вже готується до відправки, вже пару пускає інший потяг. І біжать дві жінки, не встигають. З великою такою торбою, цією картатою, чумацькою торбою, біжать. І, звісно, на дорозі стоїть чоловік, курить, і вони оббігають його з різних боків, і сумкою в нього, сумка на землю, бабах. Він і присідає. Ми, люди, які щойно приїхали з Москви і живемо там 10 років, розуміємо, що зараз буде мат-перемат. Ну, ти, коли розумієш, що скандали, мат-перемат, ти хочеш, не хочеш, а всередині так напружуєшся. Зжимаєшся, да. Ти так раз, ми піднапружились, і вони всі почали ржати. І баби, і той мужик почали сміятися. Бо ж, господи, ми вдома, ми в Україні. Да, да, да. Це така ментальна різниця, яку не замічають. Веселі і енергійні. Да. От, от. А я би додав ще доброзичливі, але тоді вже не русські. Смотрите, значить, у нас, к сожалению, вот подходит к концу очередная наша встреча, не первая, не последняя. Вы, как люди, работающие со смыслами, я тут не шучу, именно вы продуцируете смысл, это как, ну, есть такие люди в Украине, и слава богу, что они есть. Вот как нам объяснить, как, вот как русские объясняли, что народы братья, просто одни младшие, другие там постарше, третьи. Это, а как вот просто, коротко и доступно на простом, понятном языке объяснить, что українці і кремли браті? Дуже просто. Хто був союзником Хмельницького? Кримські татари. Хто був союзником Дорошенка? Кримські татари. Хто був союзником Виговського? Хто під Конотопом цю славетну перемогу? Виговда. А якщо не оперирують к історії, це понятно. А що сталося, коли кримські татари відійшли від нас? Було б Берестечко. От треба ж розуміти, з ким ми перемагаємо, а без кого ми програємо. Друге питання. Коли кремли виселили з Криму, що сталося з Кримом? Засухи, занепад. І довелося туди населяти українців. Я, да, русські з своїми окупаційними колоністами нічого не змогли зробити. Нічого не змогли зробити. Якось кремли тримали Крим в порядку. Як, ну, історія твердить, що Крим був в повному порядку. І сади зеленіли, і міста, і будь-які, почитайте будь-як, так, того самого Челебі, почитайте Євлію, це 17 століття, да? Там же порядок. І тут Води ж було рівно стільки, скільки зараз. І як ж вони давали Криму? Водохльобів менше було. Менше пили. Утренніх водохльобів було менше. І плюс професійні водохльоби, але армія там і прочі всі діла. Тобто, насправді, це два народи на одній землі, які завжди нічому не витіснили один одного. Тому що вони знищували. Воювали, не, понятно, воювали, але не знищували. Не знищували, да. Геноцидів не влаштовували. Чому? Тому що чітко розділили спеціалізацію і зону відповідальності. Чому козаки не сварилися з кримськими татарами? Я скажу. І не пыталися асимілювати друг друга, да, і навязати релігію друг другу. А знаєте чому? Да. Тому що козаки жили по річках.
Вони ловили рибу, займалися переправами. Всі січі стояли на переправі. Всі січі жили з переправи, з броду, з мита, з шляхів. А кримці жили степом. В Бахчисарай в Криму жили землеробством місцевим. Кримці не лізли в воду, не крали рибу у козаків. Козаки не лізли в кримські діла свої. Кожен займався своїм і жив на своє, чітко поділивши ці функції, ці два народи. Завжди з часів бродників і половців так було. Річкова нація живе з річки, степова, гірська живе зі степу. Дякую вам. І ще коротше скажу. Навіть найбільший ворог кримців, і ви знаєте, що він найбільший ворог, і ми, Іван Сірко, казав, що козаки і кримські татари – брати. Ми живемо разом. На цьому ми ставимо крапку. Так, точніше, три крапки, бо ми колись знову зустрінемося тут. Я дуже дякую моїм гостям. І я дуже вдячний тим, хто підтримує телеканал ЕТР в будь-який спосіб. Ну, в першу чергу, я закликаю всіх підписуватися на Patreon. Це найкоротший, найпростіший шлях підтримки нашого каналу, який працює для вас, який ніколи вас не зрадить. Дивіться ЕТР. До нових зустрічей.